і його ранами ми зцілилися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвятіші, всечесні, преподобні отці, дорогі брати-семінаристи, дорогі діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз моляться разом з нами, дорогі наші київські парафіяни, наша молоде, наші діти, дорогі наші захисники України, наші військовослужбовці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ця неділя, третя неділя Великого посту, називається Хрестопоклінною неділею. Ми з вами осягнули половини, серцевини Великого посту. І ось, начебто знаменуючи половину нашого великопостного шляху, у цю неділю Христова Церква ставить нам перед очі нашого розп'ятого Спасителя. Тому зветься ця неділя Хрестопоклінною неділею. Недаремно Церква запрошує сьогодні нас вдивлятися в страждання самого Бога, в Його хресне розп'яття, в Його смерть, якою називаємо смертю животворящою. Можливо, якраз осягаючи осердя Великого посту, ми з вами є запрошені сьогодні стати віч на віч з осердям, центральною дійсністю, центральною проблемою, як би сказали сучасні мислителі, людського досвіду. Сьогодні перед наші очі у стражданнях самого Бога Христова Церква нам дає відповідь на зміст страждань людини. Чому страждає людина? Чому праведник страждає? Який сенс страждань кожного з нас? Це питання такою червоною ниткою проходить крізь усі книги Святого Письма. Від початку, від книги Буття і закінчуючи книгою Откровенням Святого Йоанна Богослова, останньою сторінкою Божественного Откровення. У книгах Старого Заповіту питання про страждання висвітлюється як крик душі людини на мовчанку Бога. Чому Бог мовчить, коли ми страждаємо? Де є Бог, коли нас вбивають? Це питання про мовчанку Бога перед обличчям страждання людини глибоко осмислюють книги мудрості. Давид, псалмопівець, кричить до Бога: «Боже, нас вважають за овець, веданих на заріз. Прийшли погане у Твоє святе місто, сплюндрували Твій храм, збезчестили твій жертовник. Боже, чому ти мовчиш?» Начебто, доводячи до такої екстреми того крику, ми читаємо цілу книгу у Старому Заповіті страждань праведного Йова. Бо, можливо, чому страждає грішник? Ну, десь в той чи інший спосіб людина знаходила відповідь. Гріх приносить страждання, а страждання є заплатою за гріх людини. Але тут книга мудрості ставить нам жорсткіше це питання. Ну добре, якщо
грішник страждає, то чому ж праведник має страждати? Боже, чому грішники розкошують і живуть у своє задоволення, знову співає пророк Давид, а найкращі, твої улюбленці, повинні вмирати? Боже, чому? Оцей крик про мовчанку Бога перед обличчям страждання людини по-особливому пережив єврейський народ у 20 столітті під час Голокосту, коли через злочини нацистів мільйони юдеїв були сказані на смерть у газових камерах. Боже, чому ти мовчав? Серед того крику, крику болю людини, сьогодні ми чуємо відповідь нашого Бога, Творця і Спасителя. Ми сьогодні, коли дивимося на розп'ятого Христа, бачимо, що ту мовчанку сам Бог ламає. Серед мовчанки страждань людини Бог починає говорити. І не просто гарними словами, бо страждаючій людині слів замало. Бог стає страждаючою людиною. Син Божий, друга Божа особа, стає людиною, стає подібним до нас у всьому, окрім гріха. Добровільно бере на себе наслідки гріха людини. Добровільно входить в муки, страждання, розп'яття і смерть. І те Слово Боже, як відповідь на крик про мовчанку, викликає здивування, незрозуміння людини, скандал. Проповідь про розп'ятого Бога, яку несли апостоли у світ, руйнувало усі людські уявлення про Бога, заставило замовчати будь-яку людську мудрість. Відповідно до юдейських уявлень про Бога, вони бачили Бога лише в Його тріумфі, на престолі слави, на небесах. А тут апостол Йоанн Богослов описує нам момент прослави Сина Божого, момент Його інтронізації на троні, якраз в момент Його розп'яття на хресті. Як ми уважно будемо читати опис про страждання, смерть і воскресіння Христа Йоанна, ми будемо бачити, що Йоанн описує момент прослави Сина Божого. У своєму стражданні сам Бог стає здатний співстраждати з кожною людиною. Більше того, Син Божий, Ісус Христос, взяв на себе кожне людське страждання від початку історії до її завершення. І зміст нашого особистого болю ми можемо віднайти у ранах нашого Спасителя. Тому каже нам апостол Павло, юдеї шукають праведності, греки – мудрості, а я проповідую Христа розп'ятого, який є скандалом для юдеїв, глупотою для поган, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Про ту силу, яка приходить із ран Христа, пророкувавши пророк Ісаія, кажучи, Він взяв на себе наші страждання –
Це за нас його поранено. Його ранами ми зцілилися. Таким чином, християни несуть у світ слово про Бога, який не закрився у своєму небесному бункері, не заховався від страждаючої людини. Ні. Він страждає разом з нею і у ній. Про ту здатність співчувати тим, що страждають сьогодні, ми чуємо в читанні апостола. Те співстраждання, та здатність співчувати – це не якісь далекі почуття. Як часом ті ура-патріоти, які втікли з України, співстраждають за Україною у своєму теплому місці. Ні. Христос стає поруч страждаючої людини, сам досвідчує страждання. Бо Бог знає, що означає терпіння людини. Не тому, що ми про наше терпіння йому розкажемо. Ні. Він знає через власний досвід нашого болю у воплоченому своєму Синові Ісусі Христі силою і діянням Святого Духа. Він взяв на себе наші болі, щоб нас визволити з лабет гріха і смерті. І тому ми називаємо Його Спасителем. Він взяв на себе наші рани для того, щоб вилікувати наші. І тому ми називаємо Його нашим Цілителем. А хрест, якому сьогодні поклоняємося, називаємо чесним і животворящим Христом. Його ранами ми зцілилися. Чуючи оте осердя євангельської проповіді про розп'ятого Спасителя, ми сьогодні починаємо краще розуміти наш досвід болю і страждання. Сьогодні до нас Христос говорить словами апостола Марка, кажучи: «Хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною». Властиво, тут в тій фразі Марко підсумовує досвід ранньої переслідуваної церкви за часів римських імператорів. Відректися себе самого означає відректися своїх уявлень про велич Бога, про велич людину і побачити справжнього Христа, справжнього Бога, який своїм словом промовляє у відповідь на біль людини. Оце відректися себе самого нам згадує початок сотворення світу. Людські страждання часом можна порівняти із темрявою, а мовчанку Бога із смертю людини. І ось Бог промовляє. Каже: «Нехай так буде!» Каже: «Нехай буде світло!» І серед темряви проявляється світло життя. Бог творить все нове. Щось подібного стається з людиною, яка входить у темряву свого власного болю разом з Богом, разом із співстраждаючим зі мною Христом. Ранні отці церкви говорили, що коли серед темряви нашого болю запалюється іскорка Божої присутності, відбувається якийсь вибух. Той вибух можна порівняти із тим, коли ось справді до вибухової речовини зближається іскра.
І тоді ця вибухова речовина розривається. Такою вибуховою речовиною є наш біль. І коли його торкає іскорка Божої присутності, цей біль начебто вибухає. І тоді наступає момент визволення. З болю народжується свобода, кажуть отці церкви. А це народження є ділом Божим, не людським. Тому каже Христос: візьми на себе свій хрест і йди за мною. Не йди переді мною, але йди за мною. Тому що там, на дні твого власного болю, я є. Сам Христос попереджує нас у дорозі нашого власного страждання. Там, на моєму і твоєму хресті, дорогий брате, дорога сестро, ми будемо не самотні. Христос з нами співстраждає, співрозпинається, навіть хоче з нами увійти у смерть, щоб нас з неї підняти до життя. І каже сьогодні тобі і мені: іди за мною. Бо рано чи пізно кожен із нас стане перед обличчя свого власного Христа. Християни – це не ті, які втікають від страждань, а ті, які їх вміють перемагати. А біль перетворюють силою благодаті Духа Святого, силою розп'ятого Спасителя на вибух свободи і звільнення. На момент воскресіння. Його ранами ми зцілилися. Як сьогодні зворушливо звучить слово Євангелія про зміст людських страждань для страждаючої, пораненої України. Якщо колись історики будуть досліджувати, що переживали українці у хрестопоклінну неділю 23-го року, мабуть, що скажуть: великий біль. Більше того, той біль начебто наростає, щораз то збільшується. Ми можемо з вами сказати, що перемога України залежить не тільки від військового мистецтва, від сили зброї. Перемога України залежить від нашої здатності дати собі раду із травмою війни. Стійкість залежить від того, чи ми віднайшли зміст власного болю і наших страждань. Я думаю, кожен з нас може потвердити оцей досвід, який сьогодні чуємо з різних сторін. Болить не так рана, болить неясність, чому ми повинні цю рану переживати. Від того, чи знайдемо ми зміст нашого всенародного болю і страждання сьогодні, залежить наша перемога. Досвід боротьби за свободу, як наших національно-визвольних змагань, так і боротьби інших народів, показує, що коли починається боротьба, починається війна, всі є опановані великим патріотичним піднесенням, всі готові перемагати. Але з часом той запал розвіюється. Коли травма і біль наростають, появляються різні фальшиві месії, які обіцяють легку розв'язку тяжких питань, обіцяють облегшення страждань і втечі від болю. І тоді той народ починає програвати. Тому так важливо нам сьогодні зрозуміти, що хрест Господній є знаком перемоги і джерелом сили
щоб цю перемогу нам вибороти і здобути. Так важливо нам сьогодні відчитати, що сила розп'ятого Спасителя з Христа Господнього подається сьогодні нам. Та сила є зціляючою силою. Цікаво, що в останній сторінці Святого Письма, в книзі Откровення, ми знову бачимо образ Христа Господнього. Ми маємо опис цього небесного щастя, небесного Єрусалиму, де на його вулицях росте дерево життя, яке кожного місяця дає свої плоди, а його листя служить для зцілення народів. Сьогодні ми поклоняємося чесному і животворящому Христові Господньому як джерелові зцілення України. Сьогодні наш розп'ятий Спаситель дає відповідь на наші найглибші питання. Саме Його рани є зціленням ран наших. Його страждання очищають наш досвід страждань і дають надію на перемогу. Тому сьогодні, почитаючи нашого розп'ятого Спасителя, беручи в наші страждання іскорку Його божественної сили, ми крокуємо вперед до перемоги. І співаємо: «Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє воскресення Твоє славимо. Амінь». Слава Ісусу Христу! Thank you.